Ми не можемо чекати милостей від природи, взяти їх наше завдання. Автором цієї цитати вважають такого собі Івана Мічуріна, російського біолога та селекціонера. І хоча він сказав це щодо садівництва, слова росіянина якнайточніше описують політику Совєтського Союзу щодо природних надр та ресурсів, коли ріки мають текти туди, куди треба, вітер дути, куди хочеться, а ґрунти родити, стільки записано у держплані. У Совєтському Союзі природу розглядали виключно як ресурс, що мав служити державі. У 1948 році у Кремлі задумали сталінський план перетворення природи. До 1965 року запланували серію масштабних втручань у природне середовище. Мета – пом'якшення клімату на посушливих територіях від степових областей України до Алтаю. Усе заради більших врожаїв. Сталінський план передбачав будівництво гідроелектростанцій на Дніпрі, масштабне осушення земель, створення тисяч кілометрів лісосмуг і прокладання водоканалів. Як на це відреагує сама природа і скільки постраждає людей, до уваги традиційно не брали. Друзі, вітаю! З вами канал «The Documentalist». І сьогодні ми розповідаємо вам про те, як Совєтський Союз намагався поставити догори дригом нашу планету, як затоплювали міста, засівали пустелі та засолювали річки. Чому у погоні за рекордами вбивали усе живе на землі, у повітрі і на морі, а заради безумних рекордів сотні кілометрів буйної рослинності перетворювали на неродючі пустки. Як попри офіційні заяви щодо турботи про довкілля, насправді чинили екоцид. Якщо вам подобається контент, підпишіться просто зараз під час перегляду, бо система розцінить це як те, що наше відео цікаве. Натисніть на дзвіночок, який буде повідомляти вас про вихід нового блогу. Діліться своїми думками у коментарях. Ми читаємо усе, а для алгоритмів YouTube це привід показати контент більшій аудиторії. Отже, у Совєтському Союзі план боротьби з природою існував задовго до відповідної сталінської ініціативи. Одним із головних пропагандистів цієї ідеї був письменник Максим Горький. У грудні 1931 року у газеті «Правда» вийшла його стаття під назвою «Про боротьбу з природою». У тексті пропагандист закликав оголосити природі бій. А відвідавши в 1933 році будівництво Біломорсько-Балтійського каналу, Горький навіть заявив, що в майбутньому єдиним ворогом людей стане природа. Нам предстояло построить новые города, заводы, шахты и, главное, воспитать нового человека. Это был, по словам Горького, грандиозный процесс возрождения трудового народа Союза Советов. В работе мы не жалели сил, не хотели замечать ни усталости, ни боли в мускулах к концу смены. Тогда у нас не было ни землеройных машин, ни шагающих экскаваторов, а были натруженные руки, лопата, тачка, лом. Щось схоже і сталося. Однак, навпаки, це совєтські люди стали ворогом природи. 1954 рік. Уся Кіровоградська область обговорювала одну тему. Про це писали в газетах, говорили на радіо, перешіптувалися на вулицях. Усіх цікавило, що ж це за величезне будівництво розпочали на Дніпрі. За проектом Кременчуцьке водосховище мало стати найбільшим в Україні. Совєтська влада готувала населення заздалегідь, з кожного закутка переконувала в небачених можливостях і гарантованому світлому майбутньому проекту. З багатьох будов нашої батьківщини прийшла потужна вітчизняна техніка. Разом з технікою з Каховки, Волги та інших гідростанцій прибули чудові майстри. Загальний об'єм води становитиме 13,5 кубічних кілометрів, площа 2250 квадратних кілометрів, а довжина дамби разом з мостом складе майже 13 кілометрів. Однак, розповідаючи про ці вражаючі показники, комуністи дещо приховували те, про що люди дізналися згодом. Аби звільнити місце для такого гігантського водосховища, під воду мають піти цілі села, селища і навіть містечка. Для офіційних звітів це було велике будівництво, а для людей особиста катастрофа – дім, що похований під Дніпровськими водами. В сентябре предстоит перекрытие Днепра, и тогда появится еще одно море, Кременчугское. Строители перевозят на новые места жителей окружающих сел и районных центров.
Ідея будівництва Кременчуцького гідровузла народилася ще в 1932-му. Це був черговий і далеко не останній період загострення гігантоманії у совєтських вождів. Кременчуцьку ГЕС розглядали як частину грандіозної програми розвитку енергетики. Але як це часто трапляється у росіян, кожен старт – це, по суті, фініш. Коли оцінили витрати на спорудження гідровузла, проект відклали у шухляду. Повернулися до нього майже через 2 десятиліття. Рішення про створення водосховища таки ухвалили щойно наприкінці 1949-го, а влітку 53-го розпочали роботу геолого-розвідувальна експедиція, з якої і стартує історія ГЕС. Одним із населених пунктів на території, яка підлягала затопленню, було містечко Новогеоргіївськ. Невелике, але затишне. Таким його робили місцеві сади. Після Другої світової війни кожен господар у Новогеоргіївську вважав своїм обов'язком посадити біля хати дерева. Та в проєкті Кременчуцької ГЕС місту разом з його садами з легкістю підписали вирок. Одразу після початку робіт стало зрозуміло, що майже усе воно опиниться під водою. Разом з Новогеоргіївськом тоді у зону затоплення потрапило понад 200 населених пунктів. Свої домівки повинні були залишити більше як 130 тисяч людей. Частину сіл перенесли на нові місця, але частина навіки залишилася на Дніпровському дні. Щоб переконати людей переїхати, організовували спеціальні групи активістів. Вони їздили селами і малювали картини щасливого життя в іншому місці. Коли ж такі методи не давали результату, вдавалися до примусу. За свідченнями бувало, що люди приходили додому і бачили прикріплену на дверях дату, до якої були зобов'язані власноруч розібрати свою хату. За спогадами траплялися випадки, коли господарі перед вимогою зрубати власноруч посаджений сад позбавляли себе життя просто на тих недорубаних деревах. Фінал затоплення території під Кременчуцьку ГЕС нагадував сюрреалістичну картину. Коли нижні вулиці міста йшли під воду, то на острівцях, що зникали повільніше, істерично мекали забуті вівці. Щоб врятувати худобу, рятувальникам нібито навіть доводилося жертвувати технікою, топлячи машини у новонародженому морі. Сьогодні Кременчуцьке водосховище називають рукотворним морем, яке назавжди змінило обличчя Дніпра. І таких морів кілька. І водночас воно стало одним із живих пам'ятників совєтським амбіціям. Якщо кремлівцям захотілося викопати море, то навіть 200 населених пунктів і 130 тисяч людей – не перешкода. Однак у Союзі моря не лише створювали, але й вбивали. За 2000 кілометрів на схід від Кременчука розкинулося Аральське море. У 60-х роках ця водойма займала площу 68 тисяч квадратних кілометрів. Аральское море – одно из величайших озер мира. Оно в 2 раза больше Байкала. Его длина 428, а ширина 284 километра. На Арале множество больших и малых островов. Самые значительные из них – Тук-Арал, Барсак-Эльмес, Возрождение, Муйнак. 2 могучие реки Средней Азии – Амударья и Сырдарья – питает своими водами Аральское море. На площади, занятой этим огромным озером, могли бы разместиться такие европейские государства, как Голландия и Бельгия вместе взятые. Морем його називали через величезні розміри та солону воду. Та насправді Арал було озером за розмірами 4-тим у світі. Озеро розташоване в замкнутій улоговині Центральної Азії на кордоні Казахстану з Узбекистаном. Основними джерелами води для нього були річки Амурдар'я та Сирдар'я, та головним словом тут є були. Совєти напланували різке збільшення вирощування бавовни у Середній Азії. Для зрошення бавовняних полів у сухому кліматі звідкись потрібно було брати воду. Нащо вигадувати, якщо під боком 2 величезних річки? Ну, бо що може статися, якщо головні повноводні артерії Аралу трохи поділяться водою заради сільськогосподарського блага? Здесь, у Тахиаташа, огромная плотина перегородит Амударью. Не вся вода реки будет попадать в Аральское море. Оно станет меньше, и на сотнях тысяч гектаров отвоеванных у моря земли зазеленеют хлопковые поля.
головного сооружения будет построена мощная гидростанция. В среднем течении вторая и в нижнем течении третья, дающий ток промышленным предприятиям, колхозам и городам. Великая стройка коммунизма позволит оросить 1 миллион 300 тысяч гектаров новых земель и обводнить до 7 миллионов гектаров пастбищ. На 500 тысячах гектаров поднимутся зеленые лесонасаждения, возникнут новые колхозные селения, города. Так, для іригації безкрайніх степів воду з Амудар'ї та Сирдар'ї почали нещадно забирати. Природа дала Туркмении много солнца и мало воды. Но человек изменяет природу. В Каракумской пустыне сооружается канал. Вода Амударьи уже на 200 с лишним километров вошла вглубь пустыни, а с нею пришла жизнь. Теперь на 40-м году советского государства здесь зазеленели плантации хлопчатника. Як тільки це сталося, Аральське море почало стрімко висихати. До 1980-х воно розділилося на дві частини, а згодом і взагалі перетворилося на кілька дрібних водойм. Де колись була вода, з'явився палючий пісок. Ця документальна хроніка зроблена наприкінці 80-х. 20 лет как море ушло. Откуда им несмышленышам знать? Если бы они, как мы, видели Арал, они бы помнили его всю жизнь. Море вон как далеко ушло. Не увидать его за зыбучими песками. Сьогодні на кордоні Казахстану та Узбекистану можна побачити пустелю, якої ще півстоліття тому на картах не існувало. Цю мертву територію назвали Аралкум. Колишня рибна промисловість, очевидно, швидко занепала. Через критичне зростання рівня солі риба просто загинула. Колись багатий порт Муйнак опинився просто посеред пісків. На місці морського дна пролягла потріскана земля, вкрита білою сіллю. На місці порту тепер можна знімати хорори про кладовища кораблів. Настільки різкі зміни клімату призвели до постійних піщаних бурь. Тож замість рибальських сіток там тепер збирають токсичний пил. Власне, пилюка є найстрашнішим спадком цієї божевільної політики. Пісок, який з'являється, щораз більше містить величезні обсяги залишків пестицидів, добрив і сліди військових випробувань. Фахівці називають цей пил смертельною пудрою і справжньою хімічною бомбою. Вітер розносить цю отруту на сотні кілометрів, руйнуючи здоров'я 3 мільйонів людей, які проживають довкола. Респіраторні хвороби та вроджені вади людей з довколишніх міст та сіл стали уже буденністю. Та що цікаво, те, що сталося з Аральським морем, не було випадковою помилкою. Такий свідомий розрахунок совєтів. Потрібні бавовняні поля, тому на все інше було байдуже, навіть якщо це зруйнує цілу екосистему, і наслідки будуть катастрофічними. Тому сьогодні колишнє дно Аральського моря – це велика, страшна і безплідна пустеля Аралкум. Те, що наробили росіяни, якось намагається поправити світова спільнота. У деяких районах сьогодні висаджують солестійкі рослини, щоб пісок не розлітався. А завдяки будівництву Кокаральської дамби навіть вдалося дещо підняти рівень води. Однак 90% колишнього моря найімовірніше повернути уже не вдасться ніколи. Тому Аральська катастрофа показує, як промислова захланність і зневага до природи може лише за одне покоління перетворити квітучий оазис на джерело глобальної загрози. С помощью великого русского народа трудящиеся в братских республик Казахстана и Узбекистана обуздали своенравную Сырдарью. Освоение голодной степи началось с первых дней установления советской власти. Громадное ирригационное строительство развернулось здесь в годы сталинских 5 лет. Друзі, зараз ми перейдемо до наступних епізодів нашої розповіді, і ви почуєте ще багато інших страхітливих історій. Але зараз уже традиційно я попрошу вас підтримати ЗСУ і збір для бійців підрозділу безпілотних систем, які працюють на Вовчанському напрямку. Їм критично потрібен автомобіль. Щоб добити збір, залишилося дуже мало. Ми, бійці підрозділу безпілотних систем 127-ї окремої важкої механізованої Харківської бригади, що зараз працює на Вовчанському напрямку, звертаємося до підписників каналу «The Documentalist».
Для нашої роботи підрозділ потребує авто. Допоможіть нам боронити нашу батьківщину і знищувати ворогів. Разом переможемо! Маєте можливість, закиньте хто скільки може, бо це важливо не лише для хлопців та дівчат, які перебувають на фронті, але і для нас усіх. Закриємо цей збір і перейдемо до інших, оскільки на черзі стоять уже інші бригади та підрозділи. Якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати нашу творчу команду, то можете зробити це через Монобазу – сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати, здійснити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. І також висловлюємо вдячність за підтримку та постійне партнерство фундації Пилипа Орлика. І ми продовжуємо. У період Совєтського Союзу в Україні осушили близько 1 мільйона гектарів боліт. Наслідком стали великі екологічні проблеми – від пожеж на торфовищах до втрати багатьох видів рослинності. Варто пояснити, що болота – це не просто болотиста місцевість з очеретом і табунцями жаб'ячих пуголовків. Насправді, це великі екосистеми, які здатні відігравати надзвичайно важливу роль у стримуванні змін клімату. Загалом болота займають близько 3% земної суші. Це звучить невражаюче, однак цих 3% містять приблизно 30% усього ґрунтового вуглецю планети, а це більше, ніж у всіх лісах світу разом взятих. Така кількість вуглецю зумовлена тим, що у вологому середовищі без доступу кисню рослинні рештки не розкладаються повністю, а перетворюються на торф, який може зберігати цю речовину тисячоліттями. Але що таке якісь тисячоліття проти совєтських п'ятирічок? Кремлівська держава галопом мчала до світлого комуністичного майбутнього, тому не дивно, що часто не вписувалася у повороти. Внаслідок згаданого уже раніше сталінського плану перетворення природи чи не найбільше постраждало українське Полісся. На початковому етапі для ведення сільського господарства планували осушити майже 2 мільйони гектарів боліт. Однак дуже швидко навіть совєтським експериментаторам стало зрозуміло, що очікуваних результатів не буде. Висушені землі, ніби протестуючи проти вандалізму, не хотіли родити. Кількість рослинності стрімко зменшилася, зникло чимало видів тварин, а річки басейну Прип'яті перетворили на канали. Осушення боліт також негативно вплинуло і на прилеглі території. Наприклад, наприкінці 40-х років під час меліоративних робіт на річці Ірпінь її заплаву було знищено, а саму річку фактично перетворено на канал. Через нестачу фахівців і розуму роботи часто проводили з порушенням технологій. У різних областях осушували тисячі гектарів заболочених земель. Ґрунт, готуючи під поля, вирівнювали і викорчовували на ній дерева та чагарники. У другій половині ХХ століття в Україні було створено понад 1000 осушувальних систем. Більшість із них працювали нестабільно, вимагали постійного і дорогого обслуговування. Частину осушених земель так і не почали використовувати у сільському господарстві. Таким чином утворювалися величезні пустки зі збідненою рослинністю. Згодом у багатьох нормальних країнах практику висушування боліт визнали економічно невигідною та екологічно шкідливою. Подекуди її навіть заборонили законом через цінність болотних екосистем. Однак не в Совєтському Союзі. Недалекі експериментатори продовжували ставати на одні й ті ж самі граблі. Заради економічних амбіцій і змагань із Заходом Кремль вбивав усе живе на своїх територіях і скошував під корінь будь-який їхній потенціал. Приклад совєтської кампанії з перетворення природи наочно демонструє, як виглядає на практиці екоцид. Осушування подільських боліт було лише частиною значно ширшої кампанії з освоєння цілинних земель. Цілинних, тобто незайманих. Це території, які раніше ніколи не обробляли для сільського господарства, не орали, не засівали і не використовували як поля, і які для цього мало надавалися. Однак для совків це не перепона. Свою кампанію совєти розпочали в середині 50-х і тривала вона близько 6 років. Освоєнням цілинних земель вони хотіли розв'язати насамперед зернову проблему. Нові поля планували засіяти у східних регіонах СССР.
Уралі, Поволжі, Західному і Східному Сибіру, частково на Північному Кавказі та Далекому Сході і насамперед у Казахстані. Год от года упорнее боролись люди за то, чтобы щедрее полнились хлебом наши житницы. А на огромных степных просторах Поволжья, в степях Казахстана и Алтая, в Приуралье и на Северном Кавказе лежали необозримые целинные земли, богатейший резерв изобилия и достатка для всех советских людей. Загалом тоді розорали близько 42 мільйонів гектарів диких земель. Паралельно з тим, як осушували заболочені території в Україні, у Казахстані потужно орали степ. Цю геніальну ідею з освоєнням нових земель у 1954 році запропонував перший секретар ЦК Нікіта Хрущов. Він вважав, що швидке розорювання величезних степових просторів, особливо в Казахстані, допоможе подолати нестачу зерна. Однак ті, хто нашептав Хрущову цю думку, не врахував важливого нюансу. Степові території казахів мали дуже складні природні умови. Там майже не було відповідної інфраструктури і достатньої кількості людей. Тому для реалізації кампанії треба було залучити неймовірні ресурси, фактично доставити туди усю техніку і людей та змусити важко працювати у складних незнайомих умовах, тобто цілком звичний метод роботи в СССР. Велику роль у цій кампанії відіграла, як можна було здогадатися, Україна. Найперше українців, механізаторів, будівельників, агрономів, бухгалтерів, медпрацівників, управлінців масово погнали на цілину освоювати степи. Вже на самому початку 54-го року з Київщини відправили перший ешелон трактористів для роботи в Кустанайській області Казахстану. Одразу за ними вирушили тисячі інших фахівців з українських областей. Незабываемый 1954. Год великих работ, славных свершений. Первый эшелон украинских комсомольцев встречали в Кустанайце. Ще до кінця березня 1954 року на цілину доставили близько 20 тисяч українців, а впродовж 1954-55 років до Казахстану поїхали понад 93 тисячі людей з України. Значну частину учасників цієї кампанії складали жінки, які працювали в освіті, медицині, сільському господарстві та інших сферах. Щоліта до Казахстану на сезонні роботи їхали студенти чи демобілізовані військові. Відтік робочої сили в Україні став помітним уже за кілька років. Наприкінці 50-х буквально не стало ким поповнювати кадри шахтарів чи машиністів. Цю проблему вирішили по-совєтськи. Під землею та за кермо мазутних возів відправили працювати дівчат. Аби узвичаїти цю практику, партія замовила поету Сергію Воскрекасенку і композитору Григорію Вірьовці дивну пісеньку, яка щоранку мала лунати з динаміків так званих колгоспників. «Я шахтарочка, а сама звуть мене Маруся, в мене чорних брів нема, та я не журюся. Невродлива я дарма, та до праці звична, і дружу я з усіма, бо я симпатична. Машиністом я роблю на електровозі, і лінивих не люблю в себе на дорозі». Україна допомагала цілинним господарствам Совєтського Сходу не лише людьми, але й технікою і матеріалами. В середині 50-х туди передали близько 200 тисяч тракторів, чимало комбайнів та іншої сільськогосподарської техніки. Понад 90 підприємств у Львові, Києві, Харкові, Дніпрі та Одесі виконували державні замовлення на виробництво машин, обладнання та запчастини для цілинних господарств. З України на цілину вигрібали усе, що можна було: найкращих фахівців, будівельні матеріали, насіння, худобу, обладнання для шкіл та лікарень, медикаменти і навіть цілі збірні будиночки. Кампанія з освоєння цілини стала наймасштабнішою аграрною програмою в історії СССР. Вона поглинула колосальні ресурси та неймовірну кількість людей. А яким же був результат цієї затії?
Кампанія таки дала результат. Казахстан перетворився в один із найпотужніших виробників зерна. Однак лише на зовсім короткий період. Уже за кілька років стало зрозуміло, що великі очікування себе абсолютно не виправдали. Врожайність освоєних земель залишалася вкрай невисокою і постійно зменшувалася. Якщо українські поля давали мінімум 30 центнерів пшениці з гектару, то цілина в середньому 7-8 центнерів. Попри всі зусилля, там вічно бракувало техніки, а інфраструктура залишалася примітивною. Крім того, умови праці та життя були дуже складними. Ну і, звичайно, куди ж без звичного совєтського роздовбайства та непрофесійності. Під час реалізації програми через недолугість тих, хто її планував, допустили чимало помилок. Частину зернових господарств створили на малопродуктивних землях, тому вони працювали збитково та утримувалися за рахунок державних дотацій. А масове розорювання степів спричинило серйозні екологічні проблеми, зокрема вітрову ерозію ґрунтів. Доволі швидко комуністи побачили, що подальший розвиток зернового господарства на цілинних землях потребує дедалі більших витрат. Попри всю масштабність кампанії, совєтській владі так і не вдалося досягти запланованого. Після того, як у програму вбухали таку неймовірну кількість грошей, техніки і людей, Союз уже в 1963 році був змушений закуповувати зерно за кордоном. Друзі, і один з найбільш маразматичних прикладів боротьби совєтів з природою. Черговим геніальним винаходом совєтських біологів було засолювання річок. Це маловідома, однак показова для совків традиція підкорення природи, що існувала в далеких регіонах Сибіру. Причиною такого втручання був лід, який зупиняв річкову навігацію. Зима вступает в свои права, а горнякам нужна вода. Как вызволить ее из плена вечной мерзлоты? На помощь приходит наука. В союзе с горняками ученые ищут, испытывают новые методы оттайки золотоносных полигонов. У багатьох регіонах Сибіру чи не єдиним способом доставки вантажів є річковий транспорт, тому замерзання водойм створювало серйозні для цього проблеми. Аби продовжити сезон судноплавства, в річки з літаків чи спеціальних суден скидали технічну сіль. Сіль поступово руйнувала лід, утворювала в ньому тріщини й порожнини. Відтак крига робилася крихкою, тож криголами могли легше її проламувати. Навесні ж сіль застосовували також для розчищення льодових заторів біля мостів або вузьких ділянок русла. Іноді сіль комбінували з вугільним пилом. Від його чорного кольору на сонці лід нагрівався і швидше танув. Варто визнати, цей метод виявився досить дієвим, щоправда, з одним «але». Його наслідки виявилися значно небезпечнішими за саму проблему, адже масове потрапляння солі у прісні водойми просто вбивали рибу, а разом з нею і більшість мікроорганізмів. Це погіршувало якість питної води і пришвидшувало корозію мостів та суден. Відповідно, соління річок виявилося ініціативою в найкращих совєтських традиціях і шкідливим, і економічно невигідним. З часом від цієї практики нібито відмовилися, однак ми не здивувалися б, якщо суворі сибиряки і досі засипають свої річки сіллю, і потім зачудовано дивуються, чому ж це трясця риба поспливала. Якщо б треба було підсумувати всі ці совєтські планові заходи щодо перетворення чи підкорення природи, то висновок напрошується один. На їхньому фоні Дон Кіхот у своїй боротьбі з вітряками виглядає звитяжцем. Совєтські намагання надурити природу, підкорити її, змусити працювати на свою злощасну планову економіку виглядали недолугими й часто відверто варварськими. Усі ті спроби мусили відверто смішити фахівців у цивілізованих країнах, адже у той час, коли на Заході успіхи в сільському господарстві здобували завдяки науково-технічному прогресу і технологічним проривам, то у совку для цього калічили природу. З бундючними виразами облич, намагаючись впіймати вітер і перемогти морські хвилі, совки виглядають відверто карикатурно. Зрештою, як і у всьому, за що бралися. З позиції нашого часу це особливо
особливо помітно. На жаль, одним із тих, кого тоді змушували гнути спину, щоб отримати дулю, були й українці. Проте це те, що вже ніколи не повернеться і не повториться. І Збройні сили України цьому підтвердження. Якщо вам сподобався випуск, то підпишіться та поставте вподобайку. Бережіть себе. Зустрінемось.